Він народився та виріс у селі Велика Кам'янка. Після одруження переїхав до Коломиї. Ольга та Богдан прожили у шлюбі 28 років. У Каленяків двоє дітей – син Володимир, донька Ірина та двоє онуків. Богдан Каленяк, герой України, був приватним підприємцем. Попри, здавалось би, забезпечене та стабільне життя, він не міг залишатись осторонь політичних подій в Україні. Я говорила, що ти вже старший, що є молоді. Ну, були різні такі причини, що я йому старалася відговорити, але то нічого не дало толку. Сказав, що він мусить поїхати і мусить там бути. Він не прагнув нічого нездійсненого. Герой Небесної Сотні Богдан Каленяк просто хотів бачити Україну європейською країною. З нормальними умовами праці, можливістю навчання за кордоном, подоланням корупції, чесними судами і непідкупною міліцією. Як і тисячі українців, саме за це він стояв на Майдані. І тоді, коли поливали холодною водою, то він якраз попав під... Під водомет, так. Один раз на Грушевську був политий, другий раз був политий на Інститутській. 26 січня Богдан Каленяк повернувся додому із Майдану. Ослаблений, охриплий, замучений. Але постійно все рівно, все треба їхати. Включай телевізор, там показують, там має бути розстріл, там має бути, та щось має бути. Він так якби, ну він напевно відчував це. Богдан Каленяк помер у лікарні. Він був п'ятим із числа Небесної Сотні. Власне, тоді ще не було такого поняття. Дружина каже, чоловік наче передчував, що смертей буде ще багато, адже ті події стали початком кривавого розстрілу, а згодом і жорстокої війни із Росією. Він якби був тоді не помер, він би все рівно 20-го, 18-го, тоді коли стріляв, він би був по-любому там, де всі. А тепер він би був точно там, на сході. 20 лютого у річницю Революції Гідності президент Петро Порошенко нагородив родичів Небесної Сотні орденом Золотої Зірки. 107 українців, що полягли за волю, стали героями України посмертно. Серед них Ігор Ткачук із Великої Кам'янки та коломиянин Богдан Каленяк. Дружина та діти Богдана Каленяка продовжують справу тата. Займаються волонтерством та допомагають бійцям на Сході. Вони вірять, що батько загинув недарма. І переконані, що все в нашій країні буде добре. Так, як хотів герой України Богдан Каленяк. Я вірю, що десь через пару років, може, це буде. Якщо нам ніхто не буде заважати, якщо не буде... Постійно травити схід і захід, як це не буде нас, ну, травити так словесно і цим, то може воно і станеться. Я вірю, що коли станеться.